Рівненський суд досі розглядає справу щодо вбивства підприємця Юрія Ігнатюка. Сталося це у вересні 2020 року. Винною слідство вважає дружину чоловіка. За даними правоохоронців, після того, як Ірина Ігнатюк застрелила свого чоловіка, вона 4 пострілами намагалася вбити і свою 13-річну доньку. Після цього мала намір застрелитись сама. Наразі жінка знаходиться в Острозькій психіатричній лікарні. Як відбувалося повторне підготовчо-судове засідання та чи залишив суд Ірину Ігнатюк в Острозькому психіатричному закладі, бачили наші журналісти. Вона є вбивця. Хвора вона чи здорова вона, я не знаю, але вона вбила і вона є вбивця, люди добрі. Так мати загиблого підприємця Юрія Ігнатюка відзивається на свою колишню невістку. Остання у вересні 2020 року застрелила свого чоловіка та намагалася вбити свою 13-річну доньку. Після чого і сама спробувала покінчити життя самогубством. Да вбивають собаку, дають по 3 роки, а тут а що? Побуде 2 чи 3 місяці в звичайному режимі і опікунство оформлять, і все, йди, вбивай далі. Чи як це називається? Мати вбитого сина обурена, адже у квітні 2021 року Рівненський районний суд виніс рішення, згідно якого обвинувачену помістили в психіатричний заклад із суворим наглядом. А через рік Рівненський апеляційний суд задовольнив апеляцію адвокатів Ірини Ігнатюк щодо переведення її із суворого режиму тримання у звичайний. В лютому 2023 року Верховний суд України відправив справу на повторний розгляд. Станом на сьогодні клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру розглядається судом, Рівненським районним судом. Справа ця в нас повернена на новий розгляд з Верховного суду на підставі касаційної скарги, які були подано представником потерпілого Ігнатюка Олександра. І 2 лютого було винесено відповідне рішення, щоб повернути дану справу на новий розгляд. Нині жінка перебуває в Острозькій психіатричній лікарні. На засіданні була присутня по відеозв'язку із Острозького районного суду. Представники потерпілих подали клопотання до суду, щоб жінку знову перевели в психіатричний заклад із суворим наглядом. При таких тяжких злочинах може бути вибрана тільки міра запобіжного заходу про застосування примусових заходів медичного характеру, а саме суворий режим. Тобто заклад тільки з суворим режимом. В свою чергу адвокатка Ірини Ігнатюк попросила суд проводити судові засідання в закритому режимі від журналістів, оскільки на них розголошуватимуться подробиці із особистого життя учасників справи. Щоб запобігти, цитую, розголошення відомостей про особисте та сімейне життя осіб, оскільки на даний час Ігнатюк Ірина і потерпіла є дочкою, тобто мамою і дочкою. От на підставі цього я прошу задоволити дане клопотання. Дитина на сьогоднішній день, благо честь, ходить в Рівненську школу. Після таких публікацій в лютому місяці ми зіткнулися з булінгом в школі і з багатими іншими речами, які зараз мають наслідки. Проти такого клопотання виступила потерпіла та її адвокати. Вбили мого єдиного сина. І я хочу, щоб все було відкрито і щоб всі преса, щоб була, і все. Мені нема що закривати. Я тільки за відкрите засідання. Я вважаю, що стосовно закритого режиму проведення даної справи не є доцільним, оскільки фактично всі обставини цієї справи і резонансної справи вже відомі з 2020 року. Заслухавши думки щодо цього усіх сторін справи, суд ухвалив проводити подальші засідання в закритому режимі. Судовий розгляд слід проводити в закритому судовому засіданні, оскільки відповідно до положень пункту 3 частини 2 статті 27 КПК України є наявна загроза розголошення відомостей про особисте сімейне життя чи обставини, які принижують гідність осіб, які беруть участь у кримінальному провадженні. Крім того, суд також не підтримав клопотання представників потерпілих щодо переведення Ірини Ігнатюк в психіатричний заклад із суворим наглядом. Продовжити строк дії запобіжного заходу відносно Ігнатюк Ірини Зіновлені у виді поміщення до психіатричного закладу в умовах, що включає небезпечну поведінку особи, а саме до комунального підприємства Острозька обласна психіатрична лікарня Рівненської обласної ради строком на 60 днів. До 28 травня 2023 року.
Тож 44-річна викладачка одного із вишів Рівного і надалі знаходитиметься в Острозькій психіатричній лікарні без суворого нагляду. А наступне судове засідання, яке відбудеться 12 квітня, проходитиме в закритому режимі. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.